А він не працює, бо в Росії відкрито захищав право України на цілісність і суверенітет. Дикно розповідали про відомого професора філософії Андрія Зубова. Його звільнили з найпрестижнішого вишу Росії – Московського інституту міжнародних відносин. Сьогодні Зубов приїхав до Києва, прочитав лекцію і знову зустрівся з нашою Ольгою Кучер. Коли відносини між нашими государствами, скажімо, прямо плохі, дуже важливо зберігати і не дати розрушитися відносини між людьми. Андрій Зубов – професор філософії з Москви. Там ми з ним зустрічалися кілька місяців тому. Його звільнили з Московського державного інституту міжнародних відносин. За ось ці слова зі статті «Це вже було». Приобретя Крим, розділяємо внутрішні распрі, ми завжди втрачаємо народ України. Українці не простять русским цього предательства ніколи. Со словами об'єднання русского народу, збирання русских земель, в слово повторяє те, що говорив Гітлер там в 36-му, 37-му, 38-му, 39-му роках. Із Московського інституту міжнародних відносин його звільнили, а в Київський запросили на лекцію. Повна зала студентів чекає на незгідного професора. Я думаю, він свободен в своїй позиції. І свободним государством не повинен притіснятися государством, як апаратом. Сюди він приходить в африканському капелюсі та метеликові. Дістає незмінного монокля і починає лекцію саме з українсько-російського питання. Никакого конфликта этнического между украинцами и русскими для всех, очевидно, на Украине нет. Лекция триває 2 години. З пристрастю, непритаманні філософам, професор розповідає про корінь російських проблем і роздумує, чому в Росії поки неможлива революція гідності. Потому что в советское время общество было уничтожено. Не забуває і про схід. Это борьба не русского и украинского начала. Это даже борьба не Российской Федерации и Украинской Республики. А це боротьба совєтського і несовєтського. Екстравагантного професора студенти проважають оплесками. Ми навіть сподівалися, що, можливо, він отримає якусь роботу в нашому інституті. Але, на жаль, так не сталося. У Київ його гукали викладати, але як глибокий вірянин, каже, має нести свою ношу на батьківщині. Якщо мені Бог дав родитися в Москві, а не в Києві, значить я повинен всіми силами старатися виконувати цю місію там. Схоже, не проти переїхати до Києва син Андрія Борисовича Данило, який прибув разом із батьком. Один із небагатьох росіян, хто не боїться правого сектору. Общаюсь сьогодні з людьми з Майдану, з того самого правого сектору, я не побачив ні каплі агресії, яку розповідає російське телевізіння. Зубов приїхав до української столиці на кілька днів, які розписані на хвилини. На лекціях інтерв'ю всі хочуть бачити московського професора з українською позицією. Та й, схоже, сам він не надто поспішає покидати Київ. В середньовіку говорили, що воздух міста робить людину свободним. А от мені зараз хочу сказати, що воздух Києва робить всіх, мабуть, бувших совєтських людей свободними. Ольга Кучер, Роман Малко, програма «Вікна», СТБ.